Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні зранку, прокинулися, взяли каву. Якщо не взяли, тут є де. У нас на алеї громадських організацій є представлена Едера, і вони за виконані завдання можуть налити вам горнятко кави. Смачної сама куштувала, тому не нехтуйте цією можливістю, проходьте квест, вигравайте призи. Ну а ми трохи зараз якраз поговоримо про те, чому ж ми знову зустрічаємось з вами в парку Шевченка. І, власне, що тут буде? Я запрошую на сцену Артема Ситника, директора Національного антикорупційного бюро України, і пані Еліану Концевичуте, старшого радника проєкту антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. Прошу вітати. Одразу попереджу, що у нас відкриття буде надзвичайно швидким. У нас на це все всього-навсього 15 хвилин. Спочатку наші поважні гості скажуть кілька слів, і потім мій колега Ярослав дасть можливість журналістам поставити запитання. Прошу всіх бути дуже лаконічними. І перше слово вам, пані Еляна. Дякую. Я одразу извиняюсь, я буду говорити на русском. Я могу, правда, на литовском. Так скажете. Но тогда я переключаюсь на русский. Я очень рада открывать эту нашу общую СНАБУ инициативу, потому что мы очень сильно верим в то, что надо создавать антикоррупционную систему, систему такую, которая построена на доверии людей. Потому что без этого доверия абсолютно ничего нельзя сделать. Нельзя сделать и в системе, где работают разные правоохранительные органы, потому что они должны работать рука об руку. НАБУ, специализированная прокуратура, высший антикоррупционный суд. Также мы поддерживаем и службу по розыску активов и управлению активов, и службу финансовой разведки. Эта вся система должна работать. Но система как такова, она не будет работать, если ее не будут поддерживать другие. Наша программа тоже поддерживает гражданское общество. И очень важно, когда люди активные, они соединяются в группы и начинают решать проблемы со своего уровня. Очень важно начинать абсолютно любую проблему с себя, видеть, как ее можно решить, можно сделать так, чтобы это заработало. Я не просто так говорю о доверии, потому что нормальный человек, если он не доверяет, он никогда не будет налоги платить. А если он не будет налоги платить, ничего общего и не будет. Не построится ни школы, ни дороги, ничего общего не будет. Поэтому это такое понимание благосостояния, оно тоже понимание благого сожительства. Так как мы можем услышать друг друга, и когда мы слышим друг друга активно, мы все-таки и доверяем друг другу. Вот для нас антикоррупция – это все-таки система очень большого доверия. И доверие приобретается, конечно, с большим опытом, когда что-то получается делать вместе. Вот поэтому мы все вместе собрались. Этот фестиваль «Думкафест» мы делаем уже во второй раз. Мы очень рады, что НАБУ обрадовалась этой идеей и подхватила. Мы очень гордимся украинскими людьми, которые гражданским обществом, которые ищут способы, где найти общие точки, о чем мы можем договориться. Потому что мы все очень разные, и у нас мировоззрение очень разное, и говорить надо не о разностях, а говорить надо о том, что нас объединяет и что мы вместе можем делать. Потому что сожительство, хорошего сожительства, просто не бывает по одному. Мы социальные люди. Вот это очень коротко, и я очень довольна, что вы пришли, я надеюсь, что вы будете тоже очень активными соучастниками вот этого фестиваля. Спасибо. Всем добрый день. Я не могу запропонувати вам литовську мову, тому буду говорити на українській мові. Я дуже радий приймати участь в цьому заході, дійсно проводиться другий раз вже спільно з нашими європейськими партнерами. І я дуже коротко хотів би сказати, як я бачу мету цього заходу. Ми можемо, звичайно, декілька слів сказати про те, що відбувається зараз в сфері антикорупційної реформи, але мета цього заходу дещо в іншому. І з самого початку створення антикорупційного бюро
постійно були питання, скільки потрібно посадити людей для того, щоб змінила ситуація в Україні. Зараз ці питання менше задаються, тому що ми постійно говорили про те, що виключно репресивними методами подолати корупцію неможливо. Якщо не буде змінюватись менталітет нашої нації, якщо не буде виховуватись нульова толерантність до корупції з боку суспільства, то виключно репресивними методами змінити це неможливо. І дуже яскравий приклад – це коли є справа так званих діамантових прокурорів, а через рік це було затримання ще Генеральної прокуратури. А через рік в цьому ж самому кабінеті затримується особа, яка прийшла на зміну на цю ж саму посаду заступника прокурора Київської області. Затримується ця особа, і вже там ми говоримо про цукрового прокурора. Тобто, фактично, це буде нескінченний такий поток затримань, який нічим не закінчиться, якщо не буде змінено саме сприйняття корупції в суспільстві. Тому цей захід якраз він дещо ширше, ніж обговорення питання там прогресу в антикорупційній реформі. Це можливість поспілкуватися, задати питання, отримати на них відповіді, тому що, на жаль, у нас засоби масової інформації дуже часто інформація просто викривляється, і суспільство не має змоги отримати об'єктивну інформацію про те, що відбувається. Якраз ці заходи – це і можливість цю інформацію отримати. Якщо коротко говорити, що відбулося за останній час, відбулося дуже багато. Перше – це запустився нарешті антикорупційний суд. Ми про нього дуже багато говорили, ми за нього дуже довго воювали. Воювали не тільки антикорупційне бюро, це воювало суспільство, воювали наші міжнародні партнери. На жаль, він запустився як мінімум на 2 роки пізніше, ніж міг запуститися через супротив політичної еліти, яка просто не хотіла цього робити, не хотіла запускати. Зараз, на сьогоднішній день, маємо таку ситуацію, коли антикорупційне бюро і детективи антикорупційного бюро, деякі з них присутні тут, провели колосальну роботу разом з прокурорами антикорупційної прокуратури, розслідували сотні кримінальних проваджень. Дуже багато з них на слуху у суспільства. І ці провадження зараз перебувають в суді, але, на жаль, не розглядаються. І запущений антикорупційний суд, який, сподіваюсь, ці справи найближчим часом забере. І по цим справам будуть прийняті справедливі законні вироки. І саме от, коли особа, яка підозрюється в корупції, в топ-корупції в першу чергу, отримує заслужене покарання, а активи, які були викрадені, будуть повернені державі, тоді в суспільстві почнеться відроджуватись, започатковуватись відчуття справедливості. Це буде відправна точка до того, щоб все ж таки спрямувати цей нульову толерантність до корупції в суспільстві. Вчора вже був перший процес, коли новостворений антикорупційний суд розглядав подання про обрання запобіжного заходу. Затримана особа була, це керівник Служби автомобільних доріг України Миколаївської області, хабар там більше 2 мільйонів гривень. Вчора відносно цієї особи був обрано запобіжний захід тримання під вартою. Це така перша в історії справа, коли антикорупційний суд обрав запобіжний захід по справам, які розслідуються Національним антикорупційним бюро України. Такий непоганий початок. Я думаю, що сподіваюся, що наші колеги з антикорупційного суду усвідомлюють всю відповідальність, яка зараз на них покладається, на всіх нас, тому що вони якраз є завершальною ланкою в процесі розслідування, яке проводило антикорупційне бюро. І як я вже сказав, сподіваємося на дуже скорий результат, який буде сприяти формуванню відчуття справедливості в суспільстві. Тому що те, що ми бачимо, наша робота це відчуття не породжує по одній простій причині. Суспільство воно вже не реагує на затримання, не реагує на арешти. Суспільство чекає остаточних рішень, коли корупціонер, якщо це буде доведено в суді, знаходиться в тюрмі, а кошти повернуті. Якраз от сьогодні є можливість про це продискутувати, поговорити, задавати питання. Формат дуже вільний, якраз такий, який сприяє максимально щирому спілкуванню. Тому що, як казав блаженніший Гузар, що подолання корупції починається в сформуванні системи виховання. І, до речі, коли я був в складі делегації антикорупційного бюро в Сінгапурі по вивченню сінгапурського досвіду, а це дуже часто називають сінгапурське чудо, якраз там все починалося в комплексі працювати. Як репресивні методи, тобто робота правоохоронних органів і реагування на корупційні прояви,
так і система виховання. І все в комплексі сформувало те суспільство, де взагалі, наскільки ми бачили, взагалі немає корупції в публічному секторі, і лише десь там, можливо, в приватному секторі, що там десь відбувається, в частині там, можливо, там не сплати податків чи щось інше. Тобто, фактично, в Україні відсутня корупція. Зараз нові ініціативи влади, нові зміни в законодавстві, вони цьому тільки сприяють, тому що деякі процеси, які не рухалися по 4-5 років, ну, наприклад, там, надання НАБУ права на автономне прослуховування. 4 роки нічого не робилось, хоча про це дуже багато було сказано. Зараз вже закон в першому читанні прийнятий. Питання міжнародно-правової допомоги. 4 роки, зважаючи на всі мої листи до адміністрації президента, нічого не робилося. Зараз це питання вирішено. Правка Лозового, яка заблокувала роботу не тільки антикорупційного бюро, а й всіх правоохоронних органів, в першому читанні скасовано. Тобто зараз фактично є ситуація, яка може нас налаштувати на певний такий бережний оптимізм. Тобто є дуже багато правильних законодавчих ініціатив, є вже сформовані інституції, є розслідувані кримінальні провадження, які найближчим часом можуть закінчитись справедливими вироками. І це все ми маємо змогу сьогодні обговорити і при цьому говорити і проблемні питання, які сьогодні залишаються, і вони ще дуже довго будуть, тому що зараз ми тільки в такому дуже швидкому темпі намагаємося надолужити те, що було втрачено за останні 3 роки, коли політична еліта просто фактично блокувала дуже багато питань, які зараз поступово вирішуються. Дякую.